На засідання 7-ї сесії Хустської районної ради 7-го скликання прийшов і голова Закарпатської обласної ради Михайло Рівіс. Як він пояснив пізніше, прийшов, щоб ознайомитись із процесом проведення сесії. Стартувало засідання традиційно з депутатських запитів та звернень. Звіт начальника відділу освіти, молоді та спорту Хустської РДА про роботу відділу щодо забезпечення якості освіти в районі перенесли на наступне засідання. До речі, вже в 6-те. Причина – неявка чиновника. Не приходить до нас на звіт вже більше півроку. У нас було 6 пленарних засідань. На 6 пленарних засідань ми його запрошували. Він не з'являється до нас на пленарних засіданнях. Як нам буде? Ну, якщо нема керівника освіти, я напевно його заступник. Я розумію, що депутатський корпус не може слухати, як правило, заступника. Я просто напросто вам просто рекомендую взяти і поставити вас питання делегування повноважень. Цього разу неявка Павла Русина мало кого здивувала. Начальник відділу освіти нас просто ігнорує, депутатів, під різними всякими видуманими питаннями, не приходить на наші сесії, напевно, не хоче йти до депутатів. Якщо він так довго не приходить на розгляд сесії, то треба якісь міри би було до нього вживати. Ну, це фактично, ну, якби відповідальність голови адміністрації. Чи з'явиться для звіту головний освітянин району на наступне засідання, покаже час. Голова Хустської райдержадміністрації Назарій Павлій відзвітував на сесії про здійснення адміністрацією делегованих їй повноважень. У звіті наголосив і на проблемах Хущини, що наразі мають місце. Вирішені питання, які повторюються з року в рік, стають все більш актуальними і набирають гостроти. Зокрема, це дороги, 70% з яких просто таки зруйновані вщент. Не обійшлося й без питань. Серед них озвучили і проблему сміття. 20-тисячне населення продукує масу твердих побутових відходів. Тому я попросив посприяти у виділенні земельної ділянки. Керівники краю відповіли, багато що залежить і від самих сільських голів, зокрема, як вони налаштовують населення на вирішення сміттєвої проблеми. Наразі необхідно знайти в районі земельну ділянку не для сміттєзвалища, а для будівництва сміттєпереробного комплексу. Але якщо ви будете ставити завдання обласній владі або районній владі і не йти на зустріч по тому, що ми маємо вибрати десь полігон по утилізації цих твердих побутових відходів, то ми і надалі будемо стояти на одному і тому самому місці. Говорили про хуські дороги і про отруту хімікатів в Рокосові, і про будівництво міні-ГЕСОС. Останнє спонукало громадськість прийти на сесію. Домогосподарство? То за межами села. Яке то за межами села? Краса. Нам не треба тут без відповідного погодження на громадські слухання. Якщо ви проти, значить ні про що мова далі вестися не може. Шановні мешканці як села Березова, так і всіх інших населених пунктів. Я за інвестиції в Хустський район, але думка громади для мене завжди має більше значення. Ішла мова й про стан законності, боротьби із злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності на території Хущини. З цього питання звітував керівник Хустської місцевої прокуратури Сергій Зовдун. Порушили й питання подання декларацій. Така була технічний збой. Як її можна виправити? За внесення неточних відомостей декларації наступає лише у разі наявності умислу в особі, яка це свідомо не внесла, або свідомо не подала декларацію. Обранці ухвалили низку районних програм, до окремих з них внесли зміни, після чого затвердили звіт про виконання бюджету за 2016. Зміни доказний на рік поточний внести не вдалося. Питання провалили чвари між керівництвом районної ради та райдержадміністрації. Суперечки тривали не одну годину, відтак спільної мови дійти так і не вдалося. Адміністрація подала своє бачення по бюджету, ми подали своє, ну і не набрали ні вони, ні ми кількість голосів. Пільговики залишились без пільг, працівники окремих держустанов без зарплати. Відтак все закінчилось демаршем сільських голів, які покинули залу засідань. Я не сказав би, що вони не дійшли консенсусу, тому що було прийнято правильне рішення перенести розгляд питання на наступне пленарне засідання, нормально його підготувати. Я просто-напросто бачу у цій ситуації слабу підготовку даного питання. Підсумовуючи депутатське засідання, можна сказати, пройшла вона скандально, проте продуктивно. Підбили підсумки засідання по закінченні депутати, адже окремі озвучили думки щодо оголошення недовіри обом керівникам Хустського району. Нема певного порозуміння і співпраці. Основне, я би хотів наголосити, це співпраця районної ради і районної адміністрації.
безпосередньо, я думаю, що до середи ми це питання узгодимо і приймемо відповідні висновки.